Доброго ранку, ми з Миколаєва, а Миколаїв – це Україна. Хочу показати в даному відео, як нам зробили подарунок. І так як ми неодноразово скаржилися, що орки дуже кивають п'ятами, швидко, керівник області взяв це до уваги і зробив патрульній поліції Миколаївської області ось такий подаруночок. Беремо вже на озброєння. Ось так. Відповідно, з таким дуже яскравим месенджером для всіх. Це буде Україна. Доброго ранку, ми з Миколаєва, а Миколаїв – це Україна. Хочу показати в даному відео, як нам зробили подарунок. І так як ми неодноразово скаржилися, що орки дуже кивають п'ятами, швидко, керівник області взяв це до уваги і зробив патрульній поліції Миколаївської області ось такий подаруночок. Беремо вже на озброєння. Ось так. Відповідно, з таким дуже яскравим месенджером для всіх. Це буде Україна.